13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Акція «Протест проти хмельницького забудовника «Цивільжитлобуд» відбулася сьогодні біля стін міської ради в обласному центрі. Учасники вимагали владу прийняти заходи, аби віддати будинок на вулиці Інститутській 6Б інвесторам, який, за їхніми словами, будується з 2007 року. Про це повідомив один із мітингувальників Олександр Прокопишин. У протестній акції, за словами Олександра Прокопишина, взяло участь 40 осіб. Я є інвестором будинку по Інститутській 6Б, це будував цивільжитлобуд Онишко Тамара Юрівна. І от вже ми чекаємо 12 років, ніяк будинок не здається. Будинок здався от недавно, ну без комунікації, тобто вона не довела його до кінцевої експлуатації. І акти прийому передачі зараз нам на право власності вона не видає. Просить доплати, і ми не знаємо за що, тому що я по договору вже все оплатив. І то більше я не знаю, про які доплати може йти мова. Вона повинна нам видати акти прийому передачі, ми повинні зробити технічний паспорт і заселитися в свої квартири. Ну, вона не видає їх. Голова «Цивільжитлобуд» Тамара Онишко на камеру говорити відмовилась. Проте у приватній розмові розповіла, що будинок за адресою вулиці Інститутська, 6Б, що в обласному центрі, зданий в експлуатацію 17 липня 2019 року. Для того, аби отримати право власності, потрібно зробити доплату, кінцева вартість після закінчення будівництва, що прописано згідно договору, який уклали з інвесторами в пунктах 2.2 та 2.3. Судове засідання по справі колишнього начальника СБУ області Віктора Крайтора перенесли через неявку адвоката потерпілого. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Нагадаю, сьогодні відбулося третє підготовче засідання у справі колишнього керівника управління СБУ Віктора Крайтора. Наступне розглядатимуть 17 жовтня. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди у Летичеві, внаслідок якої одна людина загинула та троє травмувалися, відкрили слідчі головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Про це повідомила прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега. Нагадаю, ДТП сталося 25 серпня на перехресті вулиць Кармелюка та Енергетиків у Летичеві. 25-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Audi 100, не впорався з керуванням та в'їхав у електроопору. Внаслідок зіткнення 21-річна пасажирка автівки загинула, інші троє отримали тілесні ушкодження. За словами Інни Глеги, водія затримали. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Судово-медичні та психіатричні експертизи проходять двоє неповнолітніх, котрі, за версією досудового слідства, можуть бути причетні у зґвалтуванні двох 11-річних хлопців. Про це розповіла начальник служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніна Магур. За її словами, хлопці, які перебувають у лікувальному закладі, знаходяться під конвоєм. Станом на сьогодні молодші діти знаходяться в будинку сімейного типу, а двоє старших дітей знаходяться у центральній районній лікарні, біля них є присутні працівники поліції. Мама відвідує дітей в тому плані, що вона приносить їм одяг, приносить їм їжу. Будемо говорити дві речі, які визначили психологи і які визначали всі ті фахівці, які працювали з цими дітьми. У дітей поствоєнна травма, оскільки діти перебували, приїхали до нас з тих подій, які починалися в 2014 році, вони були учасниками цих, вони бачили ці військові події, коли були там на території
іншого регіону, там, де зараз війна, вони там потерпіли сексуального насилля. Нагадаю, нині обставини інциденту з'ясовують правоохоронці у будинку сімейного типу, що у Летичеві. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. Смарт-бібліотеку облаштували у Хмельницькій міській централізованій бібліотеці. Відтепер відвідувачі читальні можуть безкоштовно користуватись 3D-пристроями, каже директорка бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, нова техніка була закуплена у рамках міського проєкту «Бюджет участі». Сучасна бібліотека – це не лише книги, каже автор проєкту та директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Додає, що мета проєкту – залучити та зацікавити відвідувачів бібліотеки новими технологіями. Ми презентували проєкт «Бюджету участі» «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста». Представляли новинки технологічні, які придбали в рамках цього проєкту, показували людям, які голосували за цей проєкт, які чекали на його реалізацію, як працюють різні пристрої. Так? Це 3D-принтери, ручки, плотери, графічні планшети, електронні книги, книги з доповненою реальністю. Вона досить проста техніка, нічого складного в ній немає. Але це спонукає дітей, да і взагалі людину на якесь 3D-проєктування, 3D-моделювання. Відповідно, можна пристосовувати чи в ландшафті дизайна, чи, можливо, хтось майбутнім інженером хоче стати, конструктором, ну і так далі. Тобто, в принципі, досить цікаво, науково, познавательно. Інна Михайловська, бібліотекар та завідуюча локацією 3D-книгами, розповідає, книги можна завантажити у будь-який телефон і користуватися зможуть діти та дорослі. Коли ми завантажуємо книжечку, там є ряд поличок, тобто можна відкривати будь-яку книжечку і бачити, як там оживають різні фігурки. Для діток це дуже цікаво, для них це новий досвід. Книжечки користуються надзвичайно великим попитом, тому що такого зараз мало де можна зустріти. І ось завдяки ось цим книжечкам нас навіть побільшало користувачів. Про презентацію дізналася з соціальних мереж, каже відвідувачка презентації Валентина Яцюк. Записалась і прийшла, і дуже задоволена. Мене більше зацікавила це смарт-книга, яку можна діткам презентувати через телефон. Я вже закачала цю програмку. Тетяна Рахімова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Facebook. На все добре.